Росія почала прямо втручатися у політичне життя Криму. Так вважають усі три екс-президенти України – Леонід Кравчук, Леонід Кучма та Віктор Ющенко, які виступили із спільною заявою щодо останніх подій навколо півострова. Президенти переконані, ідеї депутатів Російської Держдуми провести референдум про приєднання Криму до Росії мають бути засуджені, бо загрожують територіальній цілісності України. Они также напомнили, что в соответствии с международными соглашениями Россия вместе с Соединенными Штатами и Великобританией выступает гарантией суверенитета Украины. Поэтому Кремль должен выполнять обязательства независимо от конфигурации парламента и правительства. Росія, яка весь час називала втручанням у внутрішні справи України спроби наших міжнародних партнерів регулювати ситуацію політичним шляхом, зараз сама вдалася до прямого втручання у політичне життя Криму. Ідеї представників Російської Держдуми провести референдум до приєднання Криму до Росії або відповідного звернення з боку Верховної Ради АРК мають бути засуджені як заклики до повалення конституційного ладу та порушення територіальної цілісності України.